Традиційний початок змагань – реєстрація учасників, згодом шикування та урочисте відкриття. Цьогоріч до традиційних категорій додали ще й сноубордистів. Саме їм довірили розгорнути національний прапор. Настрій у всіх чудовий, адже попереду не одна година захоплюючих спусків та хвилювань. В прошлому році зробилися перший раз, зробилися тут змагання гірськолижні, дитячі, районного рівня. Це приємно, це прекрасно, що розвивається такий вид спорту, як гірськолижний, адже де він може розвиватися? Лише в наших Карпатах. І ось учасники вже на старті. Першими змагаються наймолодші. Та катаються вони не гірше за досвідчених лижників. Хотіла у перший раз прийти на цю полонину і побачити, як тут. І якщо буде можливість на другий рік поїхати, то я поїду. Буває страшно, але частіше ні. Я стараюся йти повільніше, щоб не впасти. Судять любителів екстриму досвідчені судді. Вимоги до учасників ті ж самі, як і на будь-яких гірськолижних змаганнях. Учасників у нас буває від 30 до 50, а то й більше. Критерії мають бути такі, значить, є старт і фініш, і хто ліпше показав час, то ти приділяєшся, як би казати, ну, перві, другі місця, треті. За словами суддів, майстерність тих, хто участь в змаганнях бере вже не вперше, значно виросла. Флажки означають для того, щоб показати свою майстерність, проходження любих гірськолижних схилів. І то є критерії знання володіння гірськими лижами. Особливу увагу тут звертають на техніку безпеки. Вистачає інструкторів та рятувальників, які готові прийти на допомогу будь-якої миті. Окрім порції адреналіну в крові, учасники гірськолижних змагань, які проходять на полонині Красна, отримують ще естетичне задоволення, адже перед ними відкриваються ось такі краєвиди. Умови для проведення змагань тут оптимальні, переконані організатори та судді. Коли на багатьох схилах сніг вже почав танути, тут кататись можна буде навіть до квітня. Таке оптимальний варіант для зучення гірських лиж. Має бути схил і має бути викат. Викат типу от такої рівної площадочки. На даний момент ми тут прокладали 200 метрів, а тут у нас буде 350 метрів. Це для того, який відповідає приблизно на третій дорослий розряд по гірським лижам. Вже досвідчені учасники змагань свою майстерність демонстрували на більш крутих схилах. Того року я вибрав друге місто. Тут, на цій полонині Красне. Як говорять у нас у Щорну, всі діти в Щорну рождаються з лижами. Так що нам цього нікуди не діти. Нас це самий перспективний вид спорту. Я думаю, що ми будемо розвивати цей вид. З тим, що розвивати цей вид спорту для району просто необхідно, погоджуються усі місцеві жителі, адже умови для цього тут створила сама природа. Ініціативи у місцевих теж вистачає. Єдиний підйомник, який тут є, справа рук місцевого підприємця. Є люди, які на своєму ентузіазмі поставили тут підйомник, побудували от такі невеличкі домики. Потрібно нові підйомники ставити, основна дорога. От. Після кількох годинних змагань традиційне нагородження переможців. Свої заслужені кубки та медалі отримали учасники змагань, які показали найкращий час. Та без відзнак та грамот не залишився ніхто. Гірськолижні змагання «Екстрим-2017» на полонині Красна прийшли за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Хоч змагання і завершились, та закидати лижі далеко тут ще ніхто не збирається. Адже сніг ще тримається, тож екстриму та драйву вистачить щонайменше на цілий березень.